Вітаю, друзі! Знову у лісі. Сьогодні нема дощів, тому вирішив позбирати трішки грибів. Осінь продовжується, сезон грибів не скінчився. Ось дивіться, що зразу є. Який красавчик! Ось ще один. Дуже маскується вже. Но це старий, мабуть. Зараз глянемо. Так, це старенький. Подивимось, що ми сьогодні зберемо. Сонечко хоче вирватись, але вже осінь. У лісі дуже файно. Ось тільки погляньте, який здоровий красноголовець. О! Ось такий красавчик. Зараз у лісі дуже багато різноманітних грибів. Красноголовці, гливи зустрічав маленьких. Але вони дуже маскуються під листям. Тому треба дуже уважно дивитись ковдру осінніх листів. Грибочки є. Будемо ходити, перевіряти наші грибні полянки. Щось, думаю, знайдемо. А ось і вперше я знайшов цю красоту. Я її зривати не буду, бо не знаю, як її готувати. Тому хай росте. Це один з підвид рядовок, якщо мені не зраджує пам'ять. Дуже красива. Ось погляньте, вже обійшов цю ялинку. А тут два близнюки. В пісочку трошки, але гарні. Ось, друзі, погляньте, про що я казав. Як маскуються гриби. З ніякої сторони, тільки ось звідси. Трішки щось видно. Погляньте, які маслюки. Ось така краса. Ось це я про що, шановні грибники. Є там теж грибники ходять. Кожному грибнику свій грибочок у лісі. Тому не треба бігати поперед одного, вихвачувати там, нагрібати. Спокійно. Йдемо далі. А ось зустрів якийсь рідкісний грибочок. Я його рідко бачу. Невеличкий. Не такий помаранчевий, а ще маленький. Осінь вражає різноманіттю, барвами. Як і грибними, так і кольоровими. Дуже красиво. We'll be right back.
красноголовець. Але ні. Це дуже красивий мухомор. А біля нього рядом маслюк. І ще якісь грибочки ось. Навіть не знаю, що це за гриби. Їх дуже багато. Я вже старенький. І пішли туди вгору. Вже тільки вимкнув камеру біля цього мухомора. І погляньте, що я побачу. Яка краса. А ну йди сюди. Длінноногий, довгоногий. Яка свіжість. Це просто фетиш, грибний фетиш. Я зайшов просто у якусь сказку. Міньйончик. Дуже красиво. Це просто щось неймовірне. Треба ось тільки трішки піднятись. Що ми тут побачимо? Погляньте, що це. Красноголовець. Ось там я збирав внизу. І ось тут я його побачив. Ось такий з шапкою. Волохатою. Знаєте, чомусь мені щось підказувало, що цього разу не буде красноголовців і досиків, але вони є. Кажуть, що мухомори їдять. Дивився одного карпатського блогера, так він навіть відкусив кусочок і з'їв. Каже, що це не шкодить. Погляньте, яка краса. Здоровий. Але я на це не рішаю, звісно. І вам не, як то кажуть, не совітую. Я знайшов підгруздочок. Так. Багато на форумах питають про цей гриб. Його тут в цьому лісі дуже багато. О, вон дивіться, який здоровенний рижик. Червивий. Є, звісно, мета зібрати рижиків. Глянемо. Ось тільки погляньте, де можуть рости рудики. У піску. Ось такий склон, дорога йде. Природа. Ось так була. А ось, друзі, і зеленуха. Рядовка зелена. Я їх не збираю, бо, як кажуть науковці, вона накопичує яд. Хоча мої бабуся та дідусь їли все життя і нічого з ними не случалось. О,
Головне обробити її добре. Добре її виполоскувати. Ось покажу для вас, яка вона. Вона дуже має такий пісочний аромат. Люди зараз, той, хто їв її, той її вживає. Але я чомусь після того, тих дискусій, я і перестав збирати. Вона росте до самих морозів, і навіть в морозах була. Ходив я її збирав, їв. О. Ось такі справи. То хай білочка з'їсть її. А ось побачив красноголовця. Сховався. Щось мені підказує зайти у сосновий бор, глянути, може тут є білі. А ось що я спочатку зустрів. Хто дуже розбирається в цих грибах, їх дуже багато. Якась черядовка чорна чи не знаю, хтось його збив, покажу. Ось такий гриб. Скажіть у коментах. Буду дуже вдячний. А ось сосні я знайшов. Поки що тільки маслючків. Ось такі маслючки. Класика. Дуже гарна сосна, але скільки я не ходжу по цій сосні, білих боровочків я тут не знаходив. Але маслюки є. Оп. Дуже файний маслючок. Один. І осьочки другий. Ось такі маслючки. Ще трошки пройдемось та підемо, мабуть, до лиственого лису. Ось обійшов я навколо, а тут такий дідуганчик. Глянемо на червивий. А, червивий. Ну то добре. Підемо далі. Ви тільки погляньте, огромезні. Це маслюки. Сюди мало хто ходить, тому їх тут просто ціла поляна. Вийшов я із сосни, бо маслюки мене почали переслідувати. Погляньте, що я знайшов. Це молоденька фламуліна, але ще маленька. Почала дуже гарно сімейками рости глива. Ну, це маленька, а це вже більша. Цю, мабуть, зріжемо.
друзі, будемо вже йти, мабуть, до машини. О! Як то кажуть, бонус. От такий красунчик, чистенький, гарненький. Будемо закінчувати нашу подорож Павлоградським лісом. Дуже я люблю цей ліс. Він завжди практично мене радує грибами. Глянемо, що я сьогодні назбирав. Ось такий майже повний кошик грибів. Це маслюки, підосичники, глива свіженька. Не дуже крупна, але і не саму мілку. Мілку залишив. О. А хто додивився моє відео до завершення, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па-па! We'll be right back.